Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Духовна абетка в ефірі 12-го каналу. Мене звуть Марія Вавренюк. Традиційно у цій студії говоримо про актуальне та важливе. А сьогодні тема нашої розмови – сучасні технології, плюси та небезпеки. Разом зі мною священник, настоятель храму Софії Премудрості Божої у Луцьку Віктор Пушко. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отже, Вікторе, нашу розмову хотіла би почати з такого твердження, яке от побутує в суспільстві, що церква – це щось таке консервативне, непорушне і те, що відстає від от такого технологічного розвитку людства. От чи можете ви це підтвердити чи спростувати? І якщо говорити про сучасні якісь технології, то от власне, які церква використовує, до чого прибігає? От таке. Те, що церква непорушна, я можу підтвердити, тому що ворота пекельні не подолають її, сказав Господь. А якщо говорити про сучасні технології, то церква – це насамперед люди. І, безумовно, люди використовують усі сучасні технології насамперед в своєму побуті. І, безумовно, що і церква використовує в повсякденному житті для вжитку, для зручності, для блага самих людей сучасні технології. Це, що стосується і інформаційних технологій, це, що стосується комунікації, це, що стосується місії церкви. Але це і такі прості речі, які є у вжитку в храмах. Той самий відеоспостереження, сигналізація, озвучення. Це сучасні технології, яких ще не було і ми не мали буквально 10-20 років тому. І безумовно, що церква не є і не стоїть осторонь усіх технологічних процесів. І священники, і єпископа церкви, живі люди. Кожен з нас в міру своїх там, бажань, яку перевагу віддає, використовує ті чи інші сучасні технології. Для комунікації, для зв'язку, для безпеки, для кращого облаштування самих церковних споруд, недільних шкіл, для навчання, для проповіді, для місії церкви. І в цьому немає нічого поганого, тому що головна мета церкви і священнослужителів, а також людей, які приходять в церкву, це пізнати Слово Боже. І тому, напевно, тут сучасні технології теж приходять на допомогу і є корисними. Тобто не слід обмежуватися там однією проповіддю священника в кінці служби? Проповідь священника раніше – це була лише усна проповідь. Пізніше проповіді почали писати. Ми в Священному Писанні читаємо в апостола Павла, що віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Можливо, якби в апостола Павла були сучасні технології, він би говорив, що віра не тільки від слухання, можливо, віра від читання, віра від бачення. І зараз проповідь – це не лише виголос слів священника під час богослужіння на амвоні. Проповідь – це, насамперед, життя самого священника. Проповідь – це благовістя в засобах масової інформації. Проповідь – це благовістя в різних установах, навчальних закладах, лікарнях. Проповідь – це просто спілкування. Важливо пам'ятати, що коли ми говоримо про комунікації, то комунікація – це насамперед є спілкування. А сам Бог в своїй трійці є спілкуванням, тому що Бог, в якого ми віруємо і сповідуємо, це триіпостасний Бог – Отець, Син і Дух Святий.
І наша віра – це спілкування з Богом, це комунікація. Власне, проповідь теж покликана бути не монологом священника, а справжня проповідь – це, по суті, діалог. Навіть коли говорить один, але повинна бути людина або група людей чи спільнота, яка сприймає ці слова. І безумовно, що церква намагається нести Слово Боже якомога ширшій аудиторії. І безумовно, що в наш час не використовувати сучасні технології, які дають таку можливість, ну, напевно, було б нехтуванням свого покликання, священичого покликання, коли священник або лінується, або байдуже, неревно відноситься до своїх прямих обов'язків. Це проповідування Слова Божого і євангельська місія. От іноді доводиться чути, там священник напише якийсь, чи читати, священник напише якийсь пост в Фейсбуці і там в коментарях. Хай би Богу йшли до церкви молитися, а не то оце батюшки пишете таке всяке. Як ви оціните ситуацію нині використання церквою і священнослужителями соцмереж взагалі? Ну, соціальні мережі – це окреме питання, безумовно. Тут є багато своїх плюсів і, напевно, багато своїх мінусів. Соціальні мережі дають можливість краще комунікувати всередині самої громади, всередині спільноти. Соціальні мережі дають кращу можливість комунікувати, дізнаватися інформацію швидше, оперативніше, на ширший загал всередині самої церкви, спільноти віруючих. Але соціальні мережі – це річ відкрита. І їх, якщо якусь групу або сторінку можна закрити для окремої групи людей, то здебільшого все-таки соціальні мережі відкриті не тільки для тої аудиторії, до якої ти пишеш або звертаєшся. І тому часто доводиться зустрічати, і це не тільки, я думаю, в церкві, це не тільки в питаннях, пов'язаних з релігією, можна зустрічати всілякого роду коментарі. Ну, взяти будь-яку навіть сторінку 12-го каналу, чи в Телеграмі, чи в Фейсбуці, там теж приходять різні люди, а здебільшого дуже часто це аноніми, пишуть різні непристойні речі, часто нецензурщину. І якщо немає модератора або такого внутрішнього цензора, то, безумовно, людині, яка це читає, ну, це справляє негативне враження, може, навіть і на всю публікацію. А коли священник пише якісь речі в соціальній мережі, то він, безумовно, звертається насамперед до тієї аудиторії, кому він цікавий, хто шукає, чекає цієї публікації або цієї інформації. Але, безумовно, ми повинні пам'ятати про те, що ми живемо в відкритому суспільстві. І інколи ми бачимо подібного роду негативні явища, коли просто-напросто з'являється такий хайп або провокація, причому це може бути свідома, може бути несвідома провокація, яка хоче вилити якийсь негатив на всю церкву чи на того чи іншого священника зокрема. В публічності ми повинні бути всі до цього готові. Соціальні мережі – це річ публічна. І, безумовно, це покладає велику відповідальність, зокрема, на священнослужителів, та й на будь-кого, хто публікує якусь інформацію в соціальних мережах. Але тим не менше, соціальні мережі зараз дуже активно використовуються церквами і церковними спільнотами. Тобто не тільки церквами, не тільки священниками, є різні братства, є різні зібрання, спільноти, навіть монастирі, які мають свої сторінки в соцмережах, для того, щоб насамперед благовіствувати Євангеліє. Безумовно, напевно, є, можливо, здорове бажання в священників стати, популяризувати свою парафію, свій прихід, стати відомим на більш широку аудиторію. Ми живемо в такий час, коли люди справді багато в чому бачать свою реалізацію, в тому числі через соціальні мережі, через інтернет, через публічний простір.
А вже відповідальність, ну і вже інша справа, як та чи інша людина, чи тим паче пастир, цю роботу проводить, як він використовує це вже інша справа. Але соціальні мережі, ті, які зараз використовуються, мають позитивні сторони і мають багато, звичайно, речей, які християнину слід було б уникати або ставитись до цього дуже і дуже обережно, дуже критично. Зокрема, соціальні мережі, які активно використовуються дітьми, молоддю, тут, я думаю, повинні дуже сильно на це зважати батьки. Скільки часу, в яких соціальних мережах, яке відео переглядають їхні діти, на що звернена їхня увага. Тому що ми бачимо, що дуже багато інформації, і в будь-якій інформації завжди дуже важливо відділити добре зерно від полови. Але тим не менше, так вже сталося, це вже стало частиною нашого життя, що соціальні мережі, месенджери, чати, групи стали засобом комунікації, стали частиною побуту, безпосереднього життя людьми. І зараз зустрічаєш, що не всі люди інколи, ну, так добре реагують, якщо хтось дзвонить до них з невідомого номера. Зазвичай можуть не підняти слухавки, а вважають, що якщо є месенджер, то ця людина може написати текстове повідомлення. Мають якісь свою, так би мовити, вже випрацьовану етику користування месенджерами, соціальними мережами. Це теж окреме питання. Ми вже бачимо, що зараз люди дуже, ну, по-різному реагують і по-різному сприймають своє місце в соціальних мережах і по-різному реагують на коментарі, на прочитане, на побачене, зокрема того, що торкається їх, їхнього життя або їхніх якихось поглядів, переконань і таке інше. І в соціальних мережах дуже часто зустрічається невмотивована агресія. В соціальних мережах дуже часто зустрічається образа індивідуальності іншої людини. В соціальних мережах дуже багато зустрічається неправди, фейків. В соціальних мережах дуже багато домислів, які видаються за правду. І тому це небезпека для будь-якої людини, а для християнина, зокрема. А, можливо, можете пригадати, чи було таке, чи не було. Можливо, в Біблії щось йшлося, от, чи були якісь пророцтва про те, що через багато років от буде в нас така ситуація? Бачите, Біблію не слід сприймати як книгу, яка говорить про те, що буде і як буде. Біблія – це книга для всіх і на всі часи, для всіх поколінь, для людей будь-яких національностей, рас, будь-якого статку і положення. Біблія – це книга книг, і тому вона Біблія, і тому вона завжди має свою цінність у всі часи. Біблія нічого не писала, і в ній нічого не сказано про винахід Гутенберга. Нічого не сказано про те, що будуть друкуватися книги. Ми нічого не зустрічаємо в Біблії про лампу Едісона, про те, що буде електроенергія. Ми нічого не зустрічаємо в Біблії про винахід Белла, тобто про телефон. Ми нічого не зустрічаємо в Біблії про інтернет, тому що Біблія не про це. Те, про що ми зараз говоримо, це якісь технологічні процеси, які протягом історії людства змінюють один одного, вдосконалюють, людство вдосконалюється, іде технологічний процес. Але якщо ми говоримо про Біблію, то ми повинні пам'ятати, що Біблія говорить етичні речі, зокрема. Апостол Павло говорить, що все мені дозволено, але не все мені на користь. І якщо ми покладемо ці слова до теми нашої сьогоднішньої передачі, то очевидно, що дозволено користуватися, використовувати усякі технології. Питання в тому, для чого ти це робиш,
і що з тобою роблять ці технології? Тому що багато в чому ми вже є заручниками сучасних технологій. Хтось називає це вже протезами, гаджети, які мали би нам служити, бути в допомозі облаштуванні свого життя, в нагадуванні в чомусь, в бути нотатками, зручним календарем, використовувати як книгу, як записник. Багато в чому наші гаджети, а зокрема саме завдяки їм ми використовуємо соціальні мережі, ми вже стаємо заручниками. У нас вже виникає звичка. Ми вже відчуваємо дискомфорт, коли вдома забуваємо телефон або смартфон. Наші діти вже можуть влаштовувати невдоволення і закатувати істерику, якщо тато або мама обмежують час використання тої чи іншої програми або використання планшету чи телефону. Тому головне не в тому, чи дозволено, чи ми можемо це використовувати, а головне в тому, як ми це використовуємо. Треба пам'ятати про те, що усі ці досягнення технологічні, весь цей науковий прогрес, все те, що от маємо, це ж великий дарунок Бога. В якому відношенні? Тому що людина змогла зробити це і досягнути своїми зусиллями інтелектуальними, технічними, фізичними, розумовими, зробити цю технологію. І коли ми саме під таким кутом будемо розглядати все те, що ми використовуємо, то, можливо, на це слід дивитися як на той дарунок, яким ми можемо використовуватись для свого блага. Інша річ, що в історії людства завжди так було, що те, що було і можна було, і треба було б використовувати для блага людини, людина дуже часто використовувала собі на шкоду. Не тільки людина, але і людство. І дуже часто ми проходили через такі етапи, коли те, що мало би служити добром, те, що мало би служити для розвитку, те, що мало би служити для миру, зазвичай використовується, служить на зло, на шкоду, на руйнування і, на жаль, дуже часто на війну. Тому не вина технології, не вина того чи іншого гаджету в тому, що з людиною трапляються отакі негативні метаморфози. В тому, що людина, скажу прямо, морально, інтелектуально, психологічно деградує. Очевидно, що це питання до самої людини. І це питання стояло так у всі часи. І до того, як було придумано книгодрукування, і до того, як з'явилася електрика, і до того, як з'явилося кіно і телебачення, і до того, як з'явився інтернет і сучасні технології. І після цього, так само, нам невідомо ще, які технології будуть з'являтися, як далі ще буде йти людство. Головне, щоб саме людство з розвитком цих технологій не деградувало, не робило собі, власне, на шкоду власними ж своїми ж руками. Є чимала категорія людей, які переконані, от, власне, що весь цей науковий технологічний прогрес, можливо, не весь, але ось ці всі такі нововведення, як можна сказати, вони зло, тобто і призведуть там чи не до кінця світу. От є люди, які проти цифровізації, проти, там кажуть, ідентифікаційні коди, ні, паспорти там, можливо, ні. От чимало такого. В нас тут є вже застосунок Дія, де можна все зробити в кілька кліків, але люди спеціально від цього відмовляються, тому що протиставляються взагалі от тому життю, яке заповідав Господь. Що ви можете сказати про таку позицію? Бачите, тут я хотів би розділити на два аспекти. Одна справа, люди, які живуть такими алармістськими поглядами і переконаннями, наближення кінця світу і таке інше –
А інша справа – ті, хто цим людям таку думку, таке бачення, таке світосприйняття світу нав'язав. Тому що зазвичай це такі маніпуляції робляться людьми. Одна категорія людей з якоюсь метою маніпулює масами людей. І, власне, те, про що ви говорите, я думаю, це теж такий механізм маніпуляції, коли людям нав'язується думка, що розвиток сучасних технологій, розвиток інтернету, розвиток тих технологій, які використовуємо ми в побуті, ведуть до наближення кінця світу. Напевно, подібні страхи були у всі часи, коли з'являлася якась нова технологія, коли з'являлися якісь нові досягнення технічного прогресу. Напевно, завжди серед людей були такі острахи. Але коли ми говоримо про сучасні технології, то треба розуміти, що важливо розрізняти, чи насправді сучасні електронні системи, зокрема банківського розрахунку, переказів, обміну повідомлень, електронної пошти, чи вони справді мають в собі якісь ознаки і якісь, так би мовити, передумови для кінця світу. Ну от ще вас переб'ю. Люди побоюються часто цього, що їхнім життям почнуть володіти інші люди. От, власне, їхніми даними, от їхніми думками, там про чіпи вже говорять, що скоро люди не зможуть керувати своїм життям, тому що будуть чіпи, хтось буде там усе налаштовувати, і людина буде от просто маріонеткою в чиїхось руках. Ну, для того, щоб бути маріонеткою в чиїхось руках, людині навіть не треба вживлювати чіпи і не треба навіть користуватися мобільним телефоном і мати ідентифікаційний код. Вона без усіх цих технологій може бути уже елементом маніпуляцій і уже нею можуть маніпулювати через зовсім інші і значно примітивніші технології психологічного впливу. І, на жаль, таке явище часто буває і в церковному середовищі. Будемо відверті, що трапляється, зустрічаються люди, які через проповідь якогось священника або через прочитану літературу приходять до таких висновків, що якийсь світовий уряд, якась глобальна сила, якісь масони за допомогою технологій намагаються конкретно нею маніпулювати, конкретно її взяти, ту людину, як особистість взяти під вплив, під спостереження і так далі, і таке інше. Ну, цікаво те, що всі публікації, так би мовити, антиглобалістського направлення, всі подібного роду якісь виступи, спрямовані на те, що от нами намагаються оволодіти нашим життям якісь невідомі сили, я зустрічав в основному саме в інтернеті. Тобто ті, хто виступають проти сучасних технологій, дуже активно їх, власне, і використовують для пропаганди вже своїх ідей. І, по суті, коли ми говоримо про, наприклад, сучасні технології в банківському секторі, про сучасні технології, як ви сказали, наприклад, в Дії, то для християнина не тут треба шукати загрозу і небезпеку. Сучасні технології несуть, як я вже сказав, етичні загрози, небезпеки і, крім того, соціальні.
Якщо ми говоримо про етичні, це вже я частково зазначив, про те, що це виховання підростаючого покоління, виховання дітей, вміння молоддю і дітьми комунікувати, причому комунікувати не в месенджерах, не в соціальних мережах, а в звичайному, в повсякденному житті. Ми бачимо, що багато людей замикається в собі, багато людей, використовуючи сучасні технології, не мають живого спілкування, втрачають навики живого спілкування. Це про етичні речі. Якщо говорити про соціальні речі, то тут, очевидно, є свої загрози, є свої небезпеки, тому що, безумовно, розвиток технологій приведе до того, що стане менше робочих місць. Напевно, ми до цього йдемо. Що розвиток технологій, можливо, буде і точно є незастрахований від помилок, тому що зараз в банківських сферах, в різних великих глобальних системах використовується технологія Big Data, коли вони не розпізнають конкретну людину, конкретні потреби людини. І повноваження спілкування людини з людиною передаються оцим технологічним системам. І вони можуть відмовити в кредиті, вони можуть неправильно оцінити якісь соціальні ризики, соціальні потреби людини. Вони можуть відмовити або неправильно поставитись, оцінити соціальні запити людини. В цьому небезпека. Що стосується спостереження, що стосується такого глобальних процесів, ми уже в цьому. Тому що, їдучи по місту, якщо ми і не помічаємо, але кругом ми бачимо камери відеоспостереження. Ми, користуючись звичайним смартфоном, коли шукаємо, просто-напросто шукаємо якісь товари, якісь продукти, якусь річ, ми виявляємо, що потім соціальна мережа в рекламних трендах нам підкидує, сама просто підсовує ті чи інші речі, які, здавалось би, ми в неї не запитували, але алгоритм соціальних мереж, технології вже знають наші потреби, наші запити. Тобто ми вже перебуваємо в цьому процесі. Ми вже знаходимося в нових умовах. В кого є такі фобії, в кого є такі страхи, очевидно, треба відмовлятися від соціальних мереж, від комп'ютерів, від ноутбуків, від смартфонів. І жити своїм християнським життям. Розумієте, в церкві є різні типи релігійності. І не можна говорити, що одні правильні, а інші неправильні. Що одні хибні, а інші більш правдиві і досконалі. Хтось дуже легко використовує зручно для себе сучасні технології. На початку 2000-х, коли тільки інтернет починав розвиватися, повірте, що церковна література, яка не була доступна, вона насамперед із самого початку, більшість бібліотек з'явилися в електронному вигляді. І це була велика користь для церкви, це була велика користь для місії церкви, це була велика користь для священників, для вірян, для людей, які шукали Бога, які не могли заплатити якісь великі кошти за ту чи іншу церковну літературу, але могли безперешкодно знайти це в інтернеті. Хто відчуває якісь страхи для себе, безумовно, краще від цього відмовитись і жити тим християнським життям, яке людина вважає для себе за потрібне, і мати для себе чисте християнське сумління. Хто їсть, нехай не осуджує того, хто не їсть. Так само ми можемо перекласти це і на сучасні умови життя. Хто користується інтернетом, нехай не осуджує того, хто не користується. Але я хотів би застерегти від таких панічних страхів, що сучасні технології – це передвісник кінця світу. Ми не знаємо і навіть не уявляємо, які ще технології чекають нас попереду. Ми не уявляємо, напевно, якими технологіями будуть користуватися наші діти і наші внуки. Ще 20-30 років тому наші батьки
уявити собі не могли, що ми їм будемо купувати телефони, смартфони і будемо контактувати з ними за допомогою месенджерів. Якби нашим батькам сказати 20 років тому, що ти будеш відключати в себе вдома радіо проводове і будеш відключати в себе телефон, на який ти стояв багато років в черзі, щоб провезти тобі додому в квартиру проводовий телефон, нам би точно не повірили. І, напевно, багато речей, які нас чекають, для нас теж сьогодні здаються якоюсь фантастикою. Але фантастика стає реальністю. Інша справа, як ми це осмислюємо, як ми це сприймаємо. І тому не питання в технології, бо це продукт людських рук, людського розуму і людського інтелекту. Питання в тому, як людина це використовує. Якщо говорити про кінець світу і наближення кінця світу, то повірте, що людство завжди жило в очікуванні кінця світу. А найбільш в християнській церкві, серед християн, найбільший рівень очікування другого пришестя був в першому, на початку другого століття. Після Воскресіння Христового. Християни жили так, що ось-ось Христос прийде вдруге, так, як Він це говорив, так, як Він і заповідав. І ця історія триває по сьогоднішній день. І ми не можемо сказати і не знаємо, коли буде кінець світу. Про це говорить книга «Апокаліпсис», і то, те, що ми в ній читаємо, це ми бачимо ніби через дуже і дуже тьмяне скло. Тому я хотів би насамперед застерегти людей, які розглядають ідентифікаційний код, або використання банківських карточок, або сучасні технології, застерегти їх не від того, застерегти їх від шахраїв насамперед. І застерегти їх не тільки від шахраїв, які можуть скористуватися їхніми банківськими карточками, які можуть викрасти кошти, але й застерегти від духовних шахраїв, які обманюють, бо Господь говорив про останні дні. Він казав, що буде дуже багато приходити лжепророків і говорити, що це я. От від таких лжепророків, лжемесій, я хотів би насамперед застерегти людей, які мають подібного роду страхи і острахи. Ми дуже багато цього бачили 2 роки тому в час пандемії. Ми бачимо подібне це зараз. І я думаю, що ці хвилі алармійські, вони завжди будуть в історії людства. Важливо, щоб насправді наближення кінця світу людство в цих острахах не прогавило. Бо Господь сказав, в чому застану, в тому і судитиму. А як ви пов'язуєте те, що от чимало людей, які так думають, що це все призведе до кінця світу, кажуть, що вони глибоко віруючі люди, такі правильні християни, справжні? Ну, я не сумніваюся, що вони глибоко віруючі, але спочатку треба розібратися, в що вони глибоко вірять. Це перше. А по-друге, розумієте, така психологія людини, що людина завжди для, так би мовити, своєї ортодоксії, своєї ревності, стійкості у вірі, для свого релігійного фундаменталізму буде шукати внутрішні оправдання і, безумовно, буде шукати психологічно, буде намагатися огородити себе якимись, так би мовити, зовнішніми атрибутами, зокрема, богошанування. Я нічого не маю проти такого типу релігійності, коли людина, можливо, це така аскеза. Хтось іде в монастир, хтось розриває будь-які зв'язки з зовнішнім світом, хтось абсолютно обмежує своє коло спілкування. Але важливо, щоб сама людина не зашкодила в такій аскезі, як ви кажете, в такій глибокій, якій, здається, вірі, не зашкодила своєму спасінню. Бо буває і ревність у вірі не по уму.
коли люди накладають на себе тягарі, духовні подвиги, які вони насправді понести не можуть. І тоді наслідки бувають значно трагічніші і духовні, і психологічні. Коли людина, часто це буває, коли неофіт, людина новонавернена, коли людина замикається в собі, коли людина навколо себе бачить тільки козні бісовські, небезпеки диявольські, але весь час прожити в такому стані дуже рідко кому вдається при здоровому глузді і тверезому розумі. Тому я б звертав увагу на це насамперед совісливих духівників. І, безумовно, це насамперед відповідальність церкви, духівників, які мають таких парафіян. Не доводити людину до межі, не доводити людину до краю. Людина не повинна, віруюча людина, повинна мати страх Божий. Але це не повинна бути фобія життя. Боятися Бога – це не боятися жити. І якщо ми маємо в світі те, що ми маємо в цю конкретну історичну епоху, то треба осмислено, розумно до цього ставитися і це сприймати. А не ховатися від цього, не бігти, не втікати від життя. Бо життя – це найбільший дар, який Господь дарує людині. І жити треба з радістю у Христі. Тому, коли ми говоримо про страхи серед віруючих людей, безумовно, їх багато, то тут треба пам'ятати про одне, що, можливо, це неправильне розуміння Євангелії, неправильне розуміння Бога, неправильне бачення того, яким Господь хоче нас бачити в житті. Бо життя людині дається як найбільший дар. І нехтувати життям або занапащати своє життя – це в тому числі гріх для християнина. Отче Вікторе, останніми тижнями усе людство, можна сказати, обговорює новий продукт штучного інтелекту, який зветься ChatGPT. Це чат-бот, який може дати відповідь, ну, не на всі запитання, які ви поставите, але на дуже-дуже багато. Там написати оповідання, написати навіть вірш, чи проповідь, чи код якийсь специфічний для програміста. Чи чули ви про це, чи користувалися? І от, власне, що ви думаєте про таку новинку? Тому що теж навколо цього розгорілося багато от таких конфліктів. Хтось каже, що це погано, бо це штучний інтелект, недобре. Хтось каже, що навпаки, це буде плюсом і людство буде розвиватися краще і швидше. Мені важко судити, як буде розвиватися людство, але зараз це, скоріше, те, що от ми бачимо протягом останніх тижнів з часу появлення цієї технології. Зараз це, скоріше, така медійна новина, широко обговорювана, люди нею користуються, випробовують, вивчають, досліджують, з'являються якісь вже анекдоти, меми на цю тему. Побачимо, як воно буде працювати. Приблизні, безумовно, якісь загрози, ризики уже зрозумілі. Тому що, безумовно, це новий крок, ще один крок в розвитку технологій. Якщо раніше в наукових роботах боролись з плагіатом, я не знаю, які тепер технології будуть для того, щоб виявити, що ця робота писалася людиною, а не штучним інтелектом. Якщо ми спілкуємось з вами зараз, я точно можу сказати, що переді мною сидить жива людина, і ви точно можете сказати, що перед вами сижу я. Але очевидно, що якщо так далі будуть розвиватися технології, то
ми прийдемо до того, що вже важко буде визначити, чи в екрані перед нами сидить жива людина, чи, можливо, це вже віртуальна людина, чи, можливо, це продукт штучного інтелекту. А тим більше, коли ми переписуємось, коли ми пишемо повідомлення, ми вже, очевидно, ця вже технологія прийшла, коли ми не знаємо, хто нам відповідає. Жива людина сидить по ту сторону за клавіатурою, чи це пише, відповідає оцей чат-бот, штучний інтелект. І тут, напевно, вже проблема, що ми не можемо розрізнити, з ким ведемо розмову, з ким переписуємось, з живою людиною, чи це з штучним інтелектом. Можливо, ще якийсь час будуть прийоми, коли ми зможемо це визначити. Ми можемо якось пошуткувати, ми можемо задати сказати якусь абстрактну річ. Бачите, коли ми говоримо про штучний інтелект, треба пам'ятати, і дуже добре, що ми говоримо слово «штучний», тому що людський інтелект все-таки це, і взагалі інтелект, це не є сама людина, це не є вся людина. Бо коли ми говоримо про людину, то важливо пам'ятати про те, що людський інтелект – це суб'єкт вільної, свобідної волі і сили людини. Причому це інтелект, на якому є благодать Божа. Це те, що ми називаємо душею. І те, що має кожна людина. Але якщо кожна людина народжена від батька і матері, то душу батьки, тато і мама не роблять, не є творцями душі людини. І коли ми говоримо про людський інтелект, то це більше, ніж просто інтелект, як сукупність знань, вмінь. Коли ми говоримо про людський інтелект, це, зокрема, і досвід, і пам'ять, і почуття, і співчутливість, і страх, і емоція, і багато-багато інших речей, які так чи інакше, але відбуваються і на нашому інтелекті, і на нашій інтелектуальній силі, в нашій розумовій праці. Коли ми говоримо про сучасну технологію, і чи це вже кінець, чи це наскільки вона буде мати вплив на людство, очевидно, що буде мати. Але знову ж таки, я би тут говорив не в контексті спасіння, а в контексті соціальних і етичних умов життя. А от уже коли буде змінюватись етика людини, коли буде змінюватись соціальне становище людства загалом, то, безумовно, тут можуть бути і загрози, і небезпеки для спасіння людини. І які етичні загрози? Ну, безумовно, це те, що змінюється комунікація, змінюється спілкування між людьми. Яким воно буде? З ким буде людина спілкуватися? Зазвичай комунікація – це те, коли спілкуються люди. А очевидно, що ми стоїмо на порозі того, що людині може бути і не потрібна для спілкування інша людина. І буде достатньо цього штучного інтелекту, якогось чат-боту, якогось віртуальної людини. А дивіться, якщо от подивитися з такого боку, ця штука спрощує життя, може багато чого спростити. От там написати статтю – не проблема, хвилина там, чи скільки, і в тебе є готовий матеріал. Чи навіть там уже перевіряли проповідь для священника. Чи скористалися в такою можливістю? Ну, от є там якась тема, бачите, свято, і така проповідь. Я якраз, їдучи до вас на програму, собі думав, якщо ось цей чат GPT напише проповідь священника або якусь таку місіонерську річ, що пов'язано з благовістям Євангелії, церква буде його використовувати? Думаю, що не відмовиться. Тільки тому, що це написав штучний інтелект.
І повірте мені, що багато студентів семінарії, академії і священників будуть використовувати цю технологію виключно в церковних або богословських якихось аспектах. Перед тим перевіривши, чи нема там якоїсь єресі. Але це з одного боку. Але з іншого боку, розумієте, ми стоїмо перед небезпекою того, що виросте покоління, яке буде звертатися не тільки за науковими якимись напрацюваннями, а буде звертатись за порадами до штучного інтелекту. І чи будемо ми застраховані, що цей штучний інтелект дасть етично, психологічно добрі поради або добру психологічно правильну інформацію. Ну от, наприклад, зараз всі користуються Ютубом. Але всі знають, що і в Фейсбуці, і в Ютубі можуть заблокувати сама соцмережа ту чи іншу публікацію, той чи інший пост. І ви навіть знати не будете, не будете розуміти до кінця, чого, з якого дива заблокували. Ну, одна справа, якщо прилетіли страйки від, значить, скарги від користувачів. Але є алгоритми, зокрема в Ютубі, в Фейсбуці, у всіх соцмережах, які просто-напросто алгоритм розпізнає якусь інформацію і відразу блокує. От приклад. Один відомий в бувшому шахматист мав свій Ютуб-канал з мільйоном підписників і розповідав про шахові партії. І одного разу просто-напросто Ютуб заблокував його канал, там видали всі відео. Як ви думаєте, що послужило тригером для цього? Зовсім не скарги користувачів. А просто в шахах дуже часто чорні б'ють білих. Але алгоритм, не людина, а алгоритм, штучний інтелект, як ми говоримо, розпізнав в цьому ксенофобію. Чорні б'ють білих. І відео, а можливо і не одне відео, було заблоковане. Це один такий дуже простий, примітивний приклад, але з реального життя використання соціальних мереж і користування, як працює штучний алгоритм, як працює інтелект, штучний інтелект з нашим продуктом, як він оцінює наші думки, наші слова, а інколи, можливо, наші вчинки. От, можливо, в цьому небезпека. І одна справа, коли ми зараз це розуміємо, а інша справа, що буде через 10-20 років, якщо виросте покоління тих, хто сьогодні в дитячих садочках, а через 15 років вже будуть закінчувати школу, і вони виростуть на подібного роду технологіях. І для них буде простіше і зручніше, так як для сучасної молоді і дітей, якщо нам колись треба було відкривати енциклопедію, потім треба було шукати інформацію, перебираючи в тому, що тобі видає Google, якщо зараз вони просто начитують і відразу їм випадає відповідь на їхнє питання. Невідомо, чи це коректна відповідь до кінця, невідомо, чи це правильна відповідь, а більше того, наскільки вона етично коректна, наскільки вона соціально обґрунтована. І тому тут, безумовно, є небезпеки. Але я думаю, що людство завжди буде, і людина завжди буде жити, не відмовляючись розвивати ці технології, завжди буде жити в очікуванні того, що рано чи пізно в нас буде чи то боротьба, чи то війна з роботами, чи то з штучним інтелектом і так далі, тому подібне. Простіше кажучи, ми дуже часто самі собі, своїми руками створюємо проблеми, боремось з ними і успішно їх долаємо. Така вже історія людства і така вже натура людська. Навіть якщо взяти кінострічки, які зараз є, це майже всюди боротьба з роботами і тому подібне, або з інопланетянами. Розумієте, зло саме себе не придумує і не придумало. Все негативно, з чим бореться людство, що оцінює негативно, чого боїться, це ж людство і, власне, витворило своїми руками. Ми ж зараз говоримо про проблеми екології.
Ну, екологія і навколишній світ сам собі не нашкодив. Ми ж говоримо про проблеми, які існують в світі. Зараз наша держава охоплена війною. Ми потерпаємо від великої біди, від великого лиха. Ну, але це ж прийшов до нас не хтось десь з іншої вселенної, а це прийшов сусід. Такий самий, не іншого кольору шкіри, не іншого віросповідання, не іншої релігії, не штучний інтелект. Це прийшов такий самий, який ще й говорить, що він прийшов навіть визволяти, а не нищити. Ось про це треба пам'ятати, ось цього треба боятися. Бо зазвичай за якимись глобальними небезпеками ми не помічаємо того, що насправді загрожує нашому життю, того, що насправді загрожує нашій душі і тому, що насправді загрожує нашому спасінню, нам, як людям віруючим і християнам. Отже, Вікторе, ще одна ситуація. Зараз нейросіті можуть згенерувати там що завгодно. І, наприклад, це може бути ікона, зображення там Божої Матері чи будь-якого іншого святого святої. Чи має право це зображення називатися іконою, і чи може воно там знаходитися в церкві? На вигляд, наприклад, все буде як має бути. Тут, напевно, краще питати людей творчих і іконописців. Я людина більш такого, як ви вже сказали, консервативного і традиційного складу. Тому я вважаю, що такі речі, як ікона, це має бути творінням. Творінням людських сил, інтелектуальних, творчих, інколи аскези якогось духовного подвигу, грубо кажучи, простіше кажучи, осмислення, переживання в собі. Але ж, ну, будьмо відвертими, ну, ми ж в церкві використовуємо і літографії, які просто друкуються в верстатах, в типографіях. Ми ж використовуємо речі, які, ну, друкуються автоматично, автоматом. Ми використовуємо 3D-принтери, технології різні для оздоблення храмів, для оздоблення церкви. Не знаю, напевно, постане колись, може, в скорому часі, я чув, на Росії вже там, на Московії вже видумали якесь нанокадило. Хто його знає? Але, розумієте, якщо говорити про те, як до цього ставиться церква, то цінність буде мати те, що несе в собі людську волю, людську працю, те, що має за собою людський витвір. Ось це буде мати цінність, справжню цінність, а не номінальну або якусь тимчасову. Тому, напевно, що ми будемо маємо вже різні технології, і по-різному будуть друкувати ікони, і різні стилі будуть з'являтися. Але все-таки я віддаю перевагу тому, що є творінням людських рук, і то не всіх. А коли людина це робить, отримавши благословення від Бога, яке являється через, зокрема, через благословення священника, яке людина робить через молитву, з молитвою, з вірою, з любов'ю. Хіба будь-який штучний інтелект, чи будь-який верстат, чи будь-яка технологія напишуть ікону, гравюру зроблять, скульптуру з молитвою, з таким творчим підходом? Можливо, воно навіть буде якісно, чисто як продукт краще технологічно виглядати. Але як творіння, як хендмейд, як зараз модно говорити, все одно більшу ціну і більшу вартість, навіть не еквівалент грошовий, буде мати завжди те, що людина сама робить. І людина як творіння Боже і наділена здатністю творити, поки вона є людина, ніколи не відмовиться від бажання творити, щось робити своїми руками, своїми силами. Для зручності, для простоти,
Вона буде використовувати пральну машину, посудомийну машину, автоматичний пилосос для зручності, для побуту, але для душі, або, як кажуть, для себе, вона якусь красу, щось справді цінне, буде завжди довіряти тільки собі, а не роботу і не машині. Отже, Вікторе, дякую вам за цікаву бесіду, за настанови і пояснення. Дякую вам. Що ж, дякую нашим глядачам, гостем нашої програми. Сьогодні був священик Віктор Пушко, настоятель храму Софії Премудрості Божої у Луцьку. Традиційно з вами була Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних і побачимось уже за тиждень. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».